Бог не говорить, що робити, дає нам руки. Не вимагає Бог відкрити, Він тільки стука. Куди ходити, Бог не накаже, дарує ноги. Під них на світі цьому ляжуть твої дороги. Бог не керує, що казати, дарує мову, як дар безцінний проявляти у кожнім слові. І Він не змусить щось відчути, дарує серце. Дає нам вуха, аби чути потрібні герці. Не контролює, що дивитись, дає нам очі. Тут сонця світлом, все залите, поглянь, де хочеш. Щоб дії аналізувати, дає нам розум. Все буде пам'ять зберігати, тягнути возом. І можна навіть заблудити і вернутись згодом. Бог не накаже, як вчинити, дає свободу.